Час Різдва особливо відчувається історичний зв'язок між поколіннями. Перлиною нашої національної культури є українські звичаї, традиції, обрядові дійства зимового фольклору, які об'єднують людей, сприяють збереженню нашої унікальної давньовікової спадщини. Щороку жителі сіл Лупари, Велимани та Галицинове бачать на власні очі колорит різдвяних традицій у виконанні ансамблю «Надія» Лукарівського сільського клубу. Традиції святкування Різдва в селі дуже глибокі і неймовірно цікаві. За участі ансамблю «Надія» проходять обрядові водіння кози, маланки та василя. Багатий скарб у вигляді звичаїв нашого народу ми отримали в спадок і мусимо зберегти його та, нічого не втративши, передати нашим дітям, щоб не перервався зв'язок поколінь, щоб забезпечити генетичну пам'ять нашого народу. Ой, ідемо ми не самі, ми козу ведемо. Де козуня ходить, там жито родить. Де козуня не ходить, там не родить. Я козапериста, маю років 300. Всім у ріднім краї бажаю врожаю. Зі свята всіх вітаю. А купуйте мою козу. Та в тебе коза вкляча. Та ще й нам, мабуть, і ледача. А ну не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу. Ой, тебе коза вкрадена та ще й облуплена. Неправда, моя коза ще добре скаче, правда? Правда, правда, добра коза, купуйте. Ну, може, справді купую я твою козуню. А скільки ти за неї хочеш? Мірку гречки вона коштує, бо добре танцює. На ячменю і гривень повну жменю. Гривень повну жменю, то в мене пусті кишені. Ой, ой, коза мертва стала, впала. Бабашечки, врятуйте мою козу. Були в Києві і в Луцьку, було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, то коза почала здихати. А живляйте нашу козу. А що? Завстала, дайте кусень сала. Та градусів 40, щоб лити і туди, і сюди. І це ковбаски та бублики в'язку. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну кишеню. А живляйте нашу козочку. Аж то і можна. Береги та побажання, які будуть вас оберігати цілий рік. Дорогі господарі, ми прийшли вас возвістити. Христос народився.
та й повеселити вас. Дякуємо за вашу гостинність та хочемо вас, вам вручити наші обереги. Даруємо вам жито, щоб всім у громаді було добре з вами жити. Папіє водійчі. Даруємо вам мандарин, щоб область подарувала лимузин. Даруємо вам яблучко наливне, щоб ви нічого не брали в голову дурної. Підходить. Даруємо вам мішечок гречки, щоб на сесії не було суперечки. Все по фіншу. Дуже пойде. Даруємо мішечок пшениці, щоб кожен день вам Бог давав білу паляницю. Ой, це саме головне. Даруємо вам мішечок ячменю, щоб гроші мали повні кишені. Це всі ваші обереги будуть вас оберігати цілий рік. Ми їх виставимо. Благослови Боже вас на новий рік.